будеш проходити через вогонь, полум'я тебе не опалить. Будеш проходити через води, вони не потоплять тебе. В смислі, які вогонь, яка вода? Незлачні пажиті будуть, але потім. Знаєте, і коли ти отримуєш слово конкретне для своєї ситуації, ти не будеш розчарований в Бозі. Ти бачиш, Господь пообіцяв, і Він це зробив. Так, я хотіла іншого, в мене були інші очікування. Але, знаєте, є наші очікування, а є воля Божа. Або нам потрібно це пройти саме так. І це є і довіра з Богом, і відносини з Богом. Це допомагає нам не розбитися в вірі, а продовжувати стояти, йти за Ним і довіряти Йому. І наші відносини з Ним отак ростуть. Це не коли все Бог робить так, як ми хочемо, а коли ми отримуємо від Нього Слово, і ми бачимо, як воно реалізується у нашому житті.